Вартість газу для населення знову топ-тема на урядовому засіданні. До Кабінету міністрів навіть завітали депутати-радикали. Вимагали скасувати, а не лише призупинити рішення про встановлення нової абонплати. Прем'єр-міністр запевнив, з підвищенням цін на блакитне паливо ще будуть розбиратися. Я чую про те, що сьогодні говорять люди, але чути мало, бо був один, по-моєму, діяч, який сказав, що він кожного почує, не почув. Я вважаю, що розрахунки були проведені необґрунтовано. Треба боротися зараз не за те, щоб зробити 2-3 ціни газу, і на яких опять хтось буде оборотки робити, а зробити так, щоб боротися за доходи українських громадян. Я хочу попередити про персональну відповідальність кожного, хто покриватиме цю корупцію. Абонплата – це чистої води корупція.